Довжелезні черги, відсутність рентгенографічної плівки та ще й до лікаря проблематично записатися. Пацієнти поліклініки «Фотоприлад» нарікають на обслуговування. Лікарі виправдовуються, кажуть, бракує працівників. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти. Аби зробити флюорографію, лікар-терапевт направив пацієнтку Віру Філіпову в першу міську лікарню. За словами жінки, в поліклініці фотоприладу уже більше року немає плівки. Повідомлення про це також ніде не розміщено. Іноді черкасці по півгодини чекають під кабінетом. Окрім цього, неможливо здати аналізи і потрапити до лікаря-невропатолога. На мою думку, проблема в нас в поліклініці – це аналізи в першу чергу, тому що записів немає. Зараз підіть, подивіться, на коли сьогодні запис. І її немає. І аналізи не всі тут беруться. Людина помре, поки може здати аналізи. І проблема ще – попасти до невропатолога. У адміністрації поліклініки пояснюють, що черги виникли через впровадження облікової системи «Електронна карта пацієнта». Це суттєво спростить процес обслуговування людей, але нині медики її лише освоюють. Потроху це питання буде зніматися, тому що осваюється ця електронна система, навички виробляються у наших співробітників, а от накоплюється електронна база, і в подальшому це буде більш швидше буде заноситись в базу. Довжелезні черги виникають через брак кадрів, кажуть медпрацівники. Відтак просять з розумінням поставитись до такої ситуації, адже нині хворіє і багато лікарів. Ця ситуація тривала, я навіть була одна, зовсім одна. Цілу неділю я просто була тільки одна і на всіх аналізах. Так що я скільки могла, скільки це робила. А зараз в нас ось вийшли два співробітника з лікарняних, і ми цю чергу додатково запис вели ще додатково по 10, на 10 хворих. І я думаю, що ми до Нового року її просто... Юлія Норовкова, Альона Кецман, Максим Драбінога. Черкаська служба новин.